Вітаю, програма «Тема дня» у прямому ефірі. На Закарпатті розпочався сезон продажу ялинок. Скільки коштують такі новорічні красуні на Закарпатті та чи багато ялинок незаконно реалізують в області? Наш гість – державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища Закарпатської області Ігор Дяченко. Вітаю вас у студії. Доброго вечора. Ви як інспектор з охорони навколишнього природного середовища в області, скажіть, будь ласка, які на вас покладаються повноваження, коли розпочинається сезон продажу ялинок? Ну, в першу чергу, це здійснення державного контролю, нагляду за станом охорони шпилькових насаджень в лісовому фонді області та на території самої області. В Мукачеві та вже в Ужгороді визначено місця, де дозволено продаж ялинок. Зокрема, в обласному центрі це 5 локацій. Ринок Білочка на розі вулиці Василя Балога та вулиці Ковача Вілмоша. Другий пункт продажу – це Олександра Бородіна вулиця, а ялинку також можна придбати і на новому ринку, що знаходиться по вулиці Марії Заньковецької. Мікрорайон Радванка по вулиці Андрія Палая – ще один пункт продажу. І на зеленому ринку на площі Курятовича також можна придбати новорічне дерево. Такі місця були визначені по всій області. Також питання до вас, як до інспектора. Ви перевіряєте тільки ті місця, де незаконний продаж, чи навідується й до тих, де вже дозволено продавати ялинки? Ну, в першу чергу, заходи контролю зосереджені в лісовому фонді. Так само в місцях реалізації новорічних ялинок та під час їх транспортування. Отож, місця офіційного продажу визначені, і чи можна вважати, що на цих локаціях продають тільки легально зрубані ялинки? Ну, звичайно, не можна вважати, тому що є певні вимоги законодавчо передбачені. В першу чергу, це відповідні супровідні документи, які підтверджують походження цих дерев новорічних ялинок та, зокрема, так звані чіпи, як елементи електронного обліку деревини. Тобто документи, чіпи, штрих-коди – це вже показник того, що ялинка легально зрубана. А ми навідалися до лісгоспу і, зокрема, поцікавилися, скільки в цьому році дозволено ялинок для зрубу в лісництвах, а також як можна перевірити, чи придбана ялинка є легально зрубаною. Далі коментар. Якщо, наприклад, у 2016 році лісівники готові були реалізувати понад 35 тисяч ялинок, то цього року ліміт вже становлять 21 тисяч. Практика показує, що ялинок буде реалізовано менше 10 тисяч. Заготівля цього року ялинок відбувається переважно на новорічних плантаціях, також на інших ділянках, які відведені під заготівлю новорічних дерев. Це гірські райони Рахівщина, Міжгірщина, Птячівщина, там, де проростають шпількові породи, смереки, ялиці, ялини. Про легальність ялинки говорить бірка, або пластикова бірка, або паперова. І що варто зазначити, бірка коштує всього 3 гривні. 21 тисячу – це та кількість дерев, яку дозволили зрубати до нового року, ялинок. Чи маєте ви повноваження перевіряти лісгоспи і в тому плані, чи вони дотримуються цього ліміту і чи не вирубують більше ялинок? Звичайно, здійснюється контроль як за обсягом вирубки дерев шпилькових порід, які вирубуються в відповідності до ліміту. Заходи контролю забезпечуються. На даний час в області проводяться широкомасштабні заходи по метою і завданням яких є недопущення незаконного, несанкціонованого вирубування дерев шпилькових порід у передноворічний період. Задля цього видано розпорядження головою Закарпатської обласної державної адміністрації. Є відповідні доручення Державної екологічної інспекції України та накази Мінприроди України. На виконання цих розпоряджень та наказів, доручень
Розроблено комплекс заходів спільно з головним управлінням Національної поліції в Закарпатській області та Закарпатським обласним управлінням лісового та мисливського господарства. Тобто регулярні інспекції здійснюються і по лісництвах, і лісгоспах цьому році. Чи виявлено порушення? Так, звичайно, заходи вже розпочаті, проводяться вони на даний час в стадії. Проводяться безпосередньо як і в лісовому фонді лісогосподарських підприємств, ну, зокрема, в яких зростають дерева шпилькових порід, так і в місцях їх реалізації. А де ж саме вже проведено інспекції? Це вже розпочато і в Рахівському районі, на даний час проводиться. Тобто, а якщо виявляють порушення, які на лісництво накладаються штрафи? Це штрафи накладаються все ж таки, чи це тільки попередження? Ні, однозначно накладаються штрафи. Штрафи, тобто передбачена відповідальність, в першу чергу це адміністративна відповідальність, якою передбачено за незаконне вирубування дерев, накладення адміністративного штрафу на громадян від 5 до 10 неоподаткованих мінімумів доходу громадян. В той же час порушник наступає і майнова відповідальність. Тобто за кожне окремо зрубане деревце шпилькових порід у передноворічний період це близько 500 гривень. За одне деревце. Тобто такі штрафи і майнова, і адміністративна відповідальність накладається на тих, хто незаконно вирубує ялинки або ж перевиконав ліміт у лісництвах, так? Ну, якщо перевиконав ліміт у лісництвах, то тут наступає трошки інша відповідальність і зовсім інший порядок уже, реалізації і подання в наступному. Перейдімо до ринку продажу. Пані Давидова зазначила, що це легально зрубана ялинка повинна мати штрих-код. Продавець штрих-код отримує у лісгоспі. Як ми дізналися, і покупець може самостійно перевірити, зайшовши на сайт ялинка.інфо. Там ввести туди потрібно номер штрих-коду і можна отримати інформацію про ялинку, яка це порода та в якому лісгоспі зрубана. Ми хотіли власноруч перевірити, як це діє, однак все ж таки моя колега навідалася на один із ринків Ужгорода, це п'яний ринок, хотіла купити ялинку, однак що з того вийшло, продавці відмовлялися показувати штрих-коди, показувати документи і навіть йти на контакт, як бачимо на відео. І питання до вас, як ви прокоментуєте таку ситуацію? Ну, першочергово дії продавців неправомірні, в першу чергу, тому що підтвердженням законності походження і законності набуття безпосередньо новорічної ялинки є супровідні документи та сама бирка, тобто із штрих-кодом. У даному випадку, якщо продавець відмовляється для покупця пред'явити ці документи про походження чи деревце саме без елемента електронного обліку деревини, звичайно, потрібно викликати поліцію для припинення правопорушення, тобто звертатися в органи поліції, тому що це є безпосередньо пряме порушення. П'яний ринок – це одна з тих 5 локацій, де в Ужгороді дозволено торгівлю ялинками. Питання до вас, чи здійснювали ви в цьому році там інспекцію? Ну, в цьому році на п'яному базарі не здійснювалися заходи. А після побаченого відео, що ось на контакт із вони покупцем не йдуть, є... навідається інспекція туди? Однозначно не відається, але це буде, скажімо, сюрпризом для продавців. Тобто для так. них буде це несподіваний момент, а питання до вас, на коли можна очікувати таку інспекцію? Тобто цього тижня, наступний тиждень? Ну, я думаю, найкоротший час, однозначно. І перевірити наявність документів, штрих-кодів і всього необхідного для легального продажу ялинок. У випадку, якщо не буде всіх людей штрих-коду, документу, яка для них відповідальність? Ось ми дізналися, яка відповідальність для тих, хто зрубує дерева незаконно, а для тих, хто незаконно їх продає? Все ж таки, яка відповідальність? В першу чергу, законодавством і, зокрема, адміністративним кодексом передбачена відповідальність за незаконний збут
Але тут же в той же час передбачена відповідальність як не за закон, за незаконний збут, так і за незаконне придбання. Тобто у випадку, якщо громадянин придбав новорічну ялинку, тобто без елемента електронного обліку деревини, він несе однакову відповідальність адміністративну і в результаті будуть накладені штрафні санкції на тих же самих засадах, як і до того, хто незаконно продає цей об'єкт рослинного світу. Такі самі і адміністративна відповідальність, і матеріальна, як для тих, хто вирубує ялинки, так? Так само. Тобто вона 5 тисяч, від 5 до 10 тисяч гривень – це адміністративна відповідальність? Ні, адміністративна у випадку передбачається незаконного вирубування. Це одна складова, тобто тут від 5 до 10 неоподаткованих мінімумів доходу громадян. Ця стаття, яка передбачає відповідальність за незаконний збут чи придбання об'єктів рослинного світу, вона взагалі регламентується і штраф визначається, розмір штрафних санкцій визначається в судовому порядку. І в наступному визначається доля судом цих новорічних ялинок. Чи були в цьому році зафіксовані випадки таких порушень і чи накладалися штрафи? Ну, в даному випадку і заходи тривають, тому іменно статистичних, скажімо, зведених, ну, на даний час ми просто при собі не маємо, щоб їх озвучувати. А в минулому році? Ну, в минулому році однозначно ці випадки були. Чи фіксувалися вони і в Ужгороді? Ну, думаю, обов'язково, однозначно мусили фіксуватися і в самому Ужгороді, звичайно. А які найчастіше траплялися порушення? Продаж, незаконний продаж ялинок чи незаконний вирубок? Я думаю, тут якоїсь тенденції, якоїсь чіткої, да, якось так, щоб чітко, воно навряд чи. Після того, як зафіксоване порушення, перевірено, документів немає в людини на продаж ялинок, накладається штраф на продавця, а куди ялинки діваються, куди їх транспортують? Ялинки у випадку незаконного вирубування секвеструються лісогосподарськими підприємствами і або реалізовуються, або на умовах благочинності передаються там або в дошкільні, або шкільні заклади. Чи може до вас людина звернутися, якій не надали штрих-код, коли вона купувала ялинку, і з проханням ось піти на ринок, перевірити там конкретного продавця? Да, звичайно, однозначно. Або до Державної екологічної інспекції у Закарпатській області, або до органів національної поліції, чи до управління Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства. Тобто реакція буде, ну, зразу. І ми, звичайно, ну, будемо вдячні, скажімо, громадянам, які проявляють свідомість і небайдужість до питання охорони довкілля і, зокрема, дерев шпилькових порід у передноворічний період. Відповідальність накладається і на тих, хто незаконно зрубує ялинки, на тих, хто їх нелегально продає, а ті, хто купує без штрих-коду, хоча знають, що це повинно бути на покупці, накладається в такому випадку якась відповідальність? Ну, законодавством передбачена рівна відповідальність, як не за незаконний збут, так і за незаконне придбання об'єктів рослинного світу. Ну і не оминули ми увагу питання цін. Отож, скільки в середньому коштує новорічне дерево? Далі в коментарі. Ця ялинка стоїть 200 гривень. А звідки ви закупляєте ялинку? Звідки ви купуєте? Лісгосп дає нам, приводить, каже, які вам ялинки, і нам зрізує ялинки. Ну, я закупив 5 ялинок. От до 2 метрів, 1,5 метра ялинка, оця ялинка, виписати документ. Стоїть 102 гривні, а 2 гривні за чіп. Яка альтернатива живому дереву? Ялинку можна придбати також в горщику або штучну. Які ціни на них? Прошу далі коментар. Кожен рік продаємо більше ялинок. Люди вже готові купляти штучні ялинки.
В прошлому році продали близько 200 ялинок, в цьому році вже десь на 30% більше. Ялинки є від маленьких 60 см, 45 см до великих 240-270. Також вони поділяються на штучні, з ПВХ є ялиночки, вони трошки дешевший сегмент, і є штучні з пластикових, з хорошого пластику, вони не опадають. Можна сказати, що майже вічні. Вони трошки дорожчі. В прошлому році брали частіше з ПВХ, вони трошки дешевші. Зараз вже більше на штучні переходять. Цінова категорія, наприклад, якщо ялинка ПВХ коштує в районі від 600 гривень, 1,80 м можна брати, то штучно вже буде з пластику в районі 2,700-2,800. Майже в 2,5 рази більше. Отож, за словами пана Дмитра, в цьому році попит зростає на штучні ялинки. Як ви поясните таку динаміку? У першу чергу, я думаю, все-таки як одна із складових і як елемент, це все-таки в першу чергу це свідомість людей. Тобто, вирубане дерево, воно все-таки є вирубане дерево, так? І в той же час у людей з'являється альтернатива. Тобто, не потрібно нічого вирубувати. Альтернатива на даний час складові, дві основні складові. Це штучна ялинка, яку можна придбати в магазинах, в тих гіпермаркетах. І друга складова, наступна складова – це живе дерево, ялиночка у горщику. Тобто, це і практика, скажімо, розвинутого Європи, тої ж самої Америки. Да? Тобто вони придбають дерево, яке, скажімо, як квітка, зберігається в горщику з настанням там новорічного різдвяного періоду. Деревце наряжається. Коли воно вже стає завеликим, тобто вже загабаритним для тих приміщень, то органи, там, чи мерія, чи інший якийсь орган місцевого самоврядування виділяє там в парках, скажімо, або в скверах, виділяє відповідні місця, де люди можуть просто приїхати і висадити це деревце, тобто передбачено, де це можна зробити. Людина приходить, таким чином вона робить якби і добровільний внесок для суспільства, і для самого того населеного пункту, міста, чи який-то населений пункт. Ну і свій якийсь невеличкий вклад в справу охорони природи і прикрашає той населений пункт, де вона живе, де ростуть її дітки, де вона сама живе. А ви вдома яку ставите ялинку? Живу чи штучну? Я маю дві ялиночки. В першу чергу маю і штучну ялиночку, а жива вже виросла, так що прийшлося її висадити вже ґрунт. Тобто вона вже просто на вулиці. Живу штучну чи ялинку в горщику. Які перевагу надають ужгородці? Далі слухаємо відповіді. Живий. А чому? Живий лучше. Чим? Всім, це ж живоє. Штучне, це не натуральне. Живі, живі. А чому? Щоб гарно пахло. Обов'язково живі. А чому? Ну, по-перше, враження, запах і настрій, атмосфера. А мертва ялинка, іскусственна чи яка, нічого абсолютно не вражає. Завжди беремо живу. Вона пахне добре в хаті, запах є нового року. Однозначно, тільки живу ялинку. Ну, вона пахне приємно, ну а штучна – це все-таки штучна. У мене штучна вже 5 років. Чому? Ну, шукаю, що ростуть дерева. Ужгородці все ж таки полюбляють живу ялинку ставити в себе вдома. Ви як еколог, поясніть, будь ласка, яку шкоду завдає довкіллю вирубка ялинок? Ну, першочергово, якщо ялинка вирубана в відповідності до доведеного ліміта, вирубана лісогосподарським підприємством. Лісогосподарські підприємства мають і володіють відповідними площами, де вирощуються ці дерева новорічних порід. Тобто,
це або під лініями електропередач, де ну, не допускається, скажімо, відповідними нормами, щоб були великі дерева, але новорічні ялинки там чудово себе почувають. І реалізація від цих вилучених, вирубаних дерев, скажімо, від реалізації дерева йдуть знову на створення нових насаджень. Тобто, як ця альтернатива також має місце. Тобто, щоб громадяни, пересічні громадяни мали вибір. Тобто, кому що до вподоби. Шкоду, звичайно, несе незаконне, несанкціоноване вирубування, коли люди, громадяни там свідомі або з якоюсь метою там наживи, заволодіння, ну, з метою заробити кошти на цій ялинці, йдуть зовсім невідведені місця, рубають у лісових культурах, рубають якісь захисні насадження. Звичайно, тут вже приноситься шкода і безпосередньо і лісу, і природі, і довкіллю. Тобто, ну ж, навряд чи ті люди йдуть вирубувати на ті спеціальні плантації. От у цьому основна складова. На жаль, наш ефір добігає до завершення. Давайте підсумуємо, як визначити, що все ж таки легально продають ялинку, що повинна вона містити, і які документи повинен надати продавець. І в разі, якщо є підозра покупця, що продавець нелегально продає ялинки, то куди потрібно звертатися? Ну, першочергово, то, що ми наголошували вже під час ефіру. Тобто це елемент електронного обліку деревини на самому дереві. Він, якщо дерево зрубане законно, в відповідності до норм і правил законодавства, тобто в відповідності до доведеного ліміту та лісорубних квитків, воно має містити елемент електронного обліку деревини, тобто цей самий чіп. Ну і, звичайно, покупець має право звернутися щодо ознайомлення з супровідними документами у самого продавця. Якщо ці складові відсутні, або ж продавець умисно відмовляється їх надати покупцю, ну, звертатися однозначно до Державної екологічної інспекції в Закарпатській області, до органів Національної поліції, до Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства. І будемо реагувати, будемо вживати заходи і, звичайно, будемо вдячні небайдужим громадянам. Наявність чіпу та штрих-коду – це одні із показників, що ялинка зрубана легально, а також наявність документів у продавця, які має право отримати покупець і їх побачити. Я нагадаю нашим глядачам, сьогодні в нас в гостях був Ігор Дяченко, державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища Закарпатської області. Говорили про ціни на ялинки, місця їх продажу, а також про їхній легальний продаж. А на сьогодні в мене все. Гарного вам вечора.